Поліція назвала підозрюваного у вбивстві жінки, рештки якої знайшли на сміттєзвалищі. У Миколаєві завершився літературний дитячий конкурс. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївські поліцейські за обґрунтованою підозрою у скоєнні вбивства жінки затримали її сина. Також вчора, 3 квітня, були знайдені інші частини тіла загиблої, чиї рештки спершу знайшли на сміттєзвалищі. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками ДСНС дістали з річки біля півострову Аляуди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку, і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. Було здійснені пошуково-водолазні роботи, в ході чого на глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій, ймовірно, знаходяться останки вбитої жінки. Вказану бочку транспортовано на берег водолазами відділення підводного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій для подальшого огляду. Нагадаємо, 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. Він побачив два ножки і зразу позвонив. Поліції позвонили і все. Після обстеження місця події та оперативних заходів правоохоронці встановили особу підозрюваного. Саме 35-річний син вбитої, громадянин Російської Федерації, який тривалий час перебував в Україні та мав посвідку на проживання. У день ймовірного вбивства він брав авто на прокат, а до цього чоловік придбав діжку, секатор, ніж та інші речі, які потім, як з'ясували правоохоронці, використав, аби приховати сліди. Пізніше з'ясувалося, що навіть у історії його браузеру збереглись інтернет-запити про те, як позбутися тіла. Дану подію було кваліфіковано за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідством під процесуальним керівництвом прокуратури проводиться відпрацювання декількох версій мотивів скоєння даним громадянином цього злочину. Після проведення всіх слідчих дій та оперативних заходів даному громадянину буде повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обраний відповідний запобіжний захід. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна нагородили учасників міського літературного конкурсу «Війна очима дітей». Прийом робіт тривав протягом 5 місяців. Ініціювали конкурс члени Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та АТО. У конкурсі взяло участь 18 дітей. Серед них восьмикласниця Катерина Іщенко. Її твір називається «Заради миру». Страшно чути про війну з книжок чи з телевізора, але ще страшніше від своїх близьких. Мій дядько є учасником АТО, брутальний та мужний чоловік, але після повернення з окупованої території його життя кардинально змінилося. Єдиною метою для нього стало встановлення миру, і це те, до чого ми всі маємо прагнути. Особливо у наш час, у час військових дій на Донбасі, у час взагалі багатьох військових дій у світі, це дуже актуально, це потрібно висвітлювати, про це потрібно писати. До конкурсу допускались літературні твори різних жанрів. Головна вимога – воєнна тематика. Оцінювалось, щоб це були особисті думки, щоб це було не плагіат, щоб це було щиро, відверто і творча креативність навіть в цих роботах. І любов до батьківщини, України також це оцінювалося. Я скажу, що кожна робота – це філософія кожної дитини, вони дуже мудрі, діти наші, і є чому повчитися саме в нашій молоді. Візьмемось, друзі, за руки, бо разом ми – велика сила, любов'ю і вірою запалюємо свої серця, бо наше майбутнє – це наша країна. Для військових дій потрібні люди, які… Люди, вони добровільно йдуть на війну, щоб захищати свою батьківщину, тому
про них треба згадувати та пам'ятати. Після того, як діти презентували свої роботи, організатори конкурсу вручили всім учасникам подарунки та грамоти. Общее впечатление сказать, что дети мыслят нестандартно, видно, что это было. Загальне враження, що діти мислять нестандартно. Видно, що це були слова від душі. Це не добирають книжкові вирази. Знаєте, штампом «Я не хочу війни». Було видно, що діти розмірковують, і кожен сприймає мир по-своєму. Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується, тож залишайтеся на телеканалі Миколаїв.